Гороскоп, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно чистити коня. У цьому нам допоможе інструктор Ірина та її кінь Умка. Спочатку вона прив'язує його спеціальним вузлом, щоб він стояв і їй було зручніше. Перша щітка, яка нам знадобиться, це саме така тверда щітка. Вона зроблена з пластмаси для того, щоб було зручніше вичищати бруд з-під шерсті коня. Іра чистить Умку круговими рухами. Вона не прикладає дуже багато зусиль, але й робить так, щоб вийшов гарний результат. Коню це дуже подобається, тому що для нього цей процес – це своєрідний масаж. Важливо гарно почистити коня у тих місцях, де на ньому буде будь-яка амуніція, бо нічого не повинно натирати. Наша задача – добре почистити коня з обох боків. Дуже важливо приділяти увагу тим місцям, де кінь найбільше забруднився. Наступною щіткою ми будемо прибирати весь той пил та волосся, що зараз є на шкірі коня. Потрібно робити це повільними та довгими рухами по всій шерсті. Звісно ж, якщо ми хочемо, щоб наш кінь був найгарнішим, то ми будемо його зачісувати. Для цього є спеціальний гребінець для гриви та хвоста. Причісувати гриву зовсім не складно, але потрібно робити це з кінчиків і до коріння волосся. Для того, щоб розчесати хвоста, потрібно обережно підійти збоку і взяти його, при цьому рукою дати зрозуміти коню, де ти знаходишся. Для того, щоб було зручніше, Іра спочатку закручує хвіст і тільки потім буде його причісувати. Вона робить це з кінчиків, для того, щоб не висмикувати волосся. Передостанній крок – це кондиціонер. Вони бувають різні, як від комах влітку, так і для того, щоб шкіра та шерсть були здоровішими. Фінальне, що ми маємо зробити, це пройтися м'якою щіткою по усьому тілу коня, від його мордочки до кінцівок. Протягом усього процесу чистки ви повинні бути обачні, тому що кінь може злякатися. Слід пам'ятати, що не потрібно знаходитися позаду коня, або в нього під ногами, або там, де він не зможе вас бачити. Для того, щоб це було комфортно та спокійно, вам слід чистити коня під наглядом вашого інструктора. А також пам'ятати про те, що все слід робити спокійно та плавно. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у нових відео!